зі Львова жила в нас. Це мешканець геріатричного будинку Микола Антощук. Йому 55 років. Чоловік каже, проживає тут 2 роки, голосує на цій дільниці втретє. Я сам з Хмельниччини, і я тут мало кого знаю так подробно. От, ну, прийшлось де з ким ще розмовляти по поводу кандидатів. А це переселенка з міста Торез Донецької області Галина Овсієнко. Жінка каже, у геріатричному будинку живе 5 років, голосує теж втретє. Все, ну а що, ручку свою взяла, очки взяла, бо сліпа. Та навіть так і голосувати, щоб щось робили. За словами голови дільничної виборчої комісії Руслани Погорілої, 73 мешканців геріатричного будинку голосують у своїх кімнатах через стан здоров'я. До них члени дільничної комісії йдуть з переносною скринькою для голосування. Одна з таких виборців – Світлана Драган. Добрий день! Як здоров'я? Слава Богу! Трохи прихворіла, а ще така ситуація з цим, з карантином, і я вирішила за краще проголосувати тут. Чим більше буде людей думаючих, тим краще буде. Один голос нічого не змінить. Як розповіла Руслана Погоріла, дільниця відкрилася вчасно, о 8-й годині. Нам видали спеціальні костюми. Ми забезпечені всіма засобами. Через кожні 2 години було прибирання у нас. З 8-ї години на дільниці за виборчим процесом стежать спостерігачі від 2 політичних партій. Порушень у нас тут поки що немає ніяких, все нормально, старенькі люди проходять по черзі, заходять в кабінки, голосують. Що та як по всіх правилах, що у нас прекрасно. Ірина Трилюк, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопільщина.